У Кривоозерському районному суді відбулося судове засідання у справі Олексія Мірошниченка. Миколаївські курдівці взяли участь у змаганнях з рукопашного бою. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах бачитимете нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Кривоозерському районному суді відбулось чергове підготовче судове засідання з розгляду кримінального провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка, а також його підлеглих Валентини Голинської та Ігоря Єфимова, яких обвинувачують у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Хабарництво». Представник обвинувачення Вадим Боровський заявив клопотання про відвід судді. У зв'язку з тим, що голова Кривоозерської райдержавної адміністрації Миколаївської області Мірошниченко В.В. та начальник відділу освіти вказаної райдержадміністрації Голинська В.В. тривалий час займають вказані посади, є службовими особами, які займають відповідальне становище, тривалий час працюють на зазначеному населеному пункті, що ставить під сумнів неупереженість та справедливість судового розгляду. Таким чином, вищі вкладені обставини можуть перешкоджати повному та швидкому здійсненню правосуддя, вказаному судом, зокрема в частині розгляду клопотань про відводи, з огляду на викладене, враховуючи суспільний резонанс розслідування та розгляд вказаного кримінального провадження може негативно вплинути на ефективність здійснення правосуддя. З метою забезпечення вимог діючого законодавства щодо об'єктивного і швидкого розгляду вказаного провадження виникла необхідність відводу судді Трипушевської. Представники захисту попросили перерву для вивчення заяви прокурора, після чого висловили аргументи проти її задоволення. Адвокатка Лариса Петренко сказала, що заява прокурора Вадима Боровського про відвід судді повністю повторює клопотання за підписом керівника Первомайської місцевої прокуратури, який звертався до апеляційного суду щодо направлення кримінального провадження з Кривоозерського районного суду до Первомайського міськрайонного суду. Чому? Можна здогадуватися, що там проще буде якимось чином впливати на суд, а тут суд незалежний і приймає рішення, які передбачені кримінальним процесуальним законодавством України. А враховуючи, що на попередніх судових засіданнях вже було встановлено, що часть прокурорів, які були включені до складу групи та які були подальшому відведені, вони є родичами, близькими родичами суддів Первомайського міського суду. Тому тут прямий висновок, то прокуратура прямо в цьому зацікавлена. Адвокат Сергій Безушко звернув увагу присутніх на те, що в заяві прокурора не йдеться про вплив обвинувачених на суд, лише про здатність судді виявити упередженість та несправедливість. Далі щось. Тут йде про прокурор посилається на суспільний резонанс розслідування цієї справи. А що є суспільний резонанс? В чому він виражається? А в Кримінально-процесуальному кодексі України є таке поняття? Суспільний резонанс цієї справи насправді полягає в тому, що особа, я зараз не буду називати фамілію, провокатор органів внутрішніх справ чотирижди на протязі останніх років заносив власні гроші в первомайські органи. Да, в рамках цього провадження, да. Безусловно, я коротко передикую, в Южноукраїнськ і ще в Радівку, і потім знову тут. Це людина, яка заносить професійно гроші і дає посадовим особам. Отак і ця справа виникла. Адвокатка Світлана Соцька навела цитату з рішення Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини в рішенні по справі Білуха проти України зазначив, що особиста безсторонність суду презумується, поки не надано докази протилежного. Чи надані сьогодні ці докази протилежного? Вважаю, що ні. Суддя Олена Репушевська нагадала, що згідно з положеннями статті 81 чинного Кримінально-процесуального кодексу України, заяву про відвід має розглядати інший склад суду. Після звернення до канцелярії суддя повідомила, що наразі не вистачає достатньої кількості суддів для розподілу справи. Матеріали кримінального провадження будуть направлені з поданням до апеляційного суду Миколаївської області, який визначить підсудність розгляду заяви прокурора у даному кримінальному провадженні щодо відводу головуючої по справі. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. На Київщині завершився кубок поліцейського відомства серед підрозділів особливого призначення «Корт» з рукопашного бою. За сприяння Національної федерації рукопашного бою і підтримки навчального закладу «Центр А». Один з миколаївських кордівців став чемпіоном Кубку національної поліції з рукопашного бою у надваговій категорії.
Участь у змаганнях взяли 120 спортсменів. 5 чоловік від кожного обласного управління поліцейського спецназу. Спортсмени змагалися у 6 вагових категоріях. Миколаївська спортивна команда посіла загальне 11 місце серед 24. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не примикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».